Вечір добрий усім, хто хоче дізнатися про головні події у краї станом на 15 грудня. Мене звуть Олександра Балох. Сьогодні журналісти М-студіо детально розкажуть про таке. Смерть воїна, прощання із солдатом. Протестують, борг перевізникам. Міська сесія, ухвалені рішення. Засідання не відбулося, районна сесія. Залізничний вокзал, жахливі умови. День ліквідатора, аварія на ЧАЕС. Електронний простір, ведення бізнесу. На Ужгородщині прощалися зі старшим солдатом Михайлом Дзаком, який помер у Дніпрі від серцевої недостатності. Хлопець із серпня 2016 року перебував у зоні АТО. Наприкінці листопада відбув у відпустку на рідне Закарпаття. Коли знову повернувся у зону бойових дій, у самому Дніпрі телефоном повідомив командиру частини, що взяв квитки і орієнтовно увечері буде у розташуванні підрозділу. На жаль, не судилося. Причиною смерті лікарі назвали гостру ішемічну хворобу серця. На похованні хлопця були і наші журналісти. Ще одна втрата у рядах української армії. Військовослужбовець, учасник АТО, родом з села Оноківці, що на Ужгородщині. Михайло Дзак повертався із відпустки у розпорядження своєї роти. Тоді у нього стався серцевий напад. Рідних та побратими по зброї така звістка шокувала. Кажуть, хлопець не скаржився на здоров'я, завжди був життєрадісним та надійним воїном. Абсолютно, щоб щось я міг, навіть в своїх помислах, про нього сказати не можу, тому що від перших днів зі мною, як солдат, як людина, як взагалі, я так розумію, що як і син для батьків, він був чудовою людиною. Військову кар'єру хлопець розпочав як доброволець. Із серпня 2016 року проходив службу на сході України. Важка втрата, тому що близька втрата, тому що кожного дня такі втрати в Україні. Але сьогодні для мене це особисто значима втрата і важка втрата, тому що доводиться дивитися в очі його батькам, його бабусі, його найближчим родичам. І це означає, що такі втрати, вони дуже близькі для нас, для всіх. Поховали Михайла Дзака, як годиться, із усіма військовими почестями на центральному кладовищі Ужгорода Кальварії, поряд із полеглими українськими військовими. Європарламент проголосував за законопроект щодо впровадження механізму призупинення безвізового режиму ЄС із третіми країнами. За 485 депутатів, 132 були проти, утрималися 21. Відповідно до нових правил, безвізовий режим із третіми країнами може бути призупинено в одному або кількох випадках. Минулого тижня Комітет постійних представників країн ЄС затвердив від імені Ради ЄС компромісний текст, погоджений з Європейським парламентом щодо механізму призупинення безвізового режиму, без якого поки неможливе скасування віз для України. А запроваджуючи новий безвізовий запобіжник, ЄС передбачив можливість призупинити дію безвізового режиму у разі, якщо країна зробить розворот у реформах. Цього четверга на Закарпаття надійшов останній транш коштів із Державного фонду регіонального розвитку, що передбачені на 2016 рік. 33 мільйона гривень – усі кошти спрямовані для оплати за вже виконані роботи на різних об'єктах. Це будівництво автодоріг, у тому числі ділянки міжнародної траси Дяково-Вилок, купівля лікарського обладнання, капітальний ремонт водопроводу в Солотвині, Тячівський район, реконструкція та реставрація спортивних об'єктів, лікарень, шкіл, дитсадків, повідомили ВОДА. Нагадаю, всього на 2016 рік для Закарпатської області передбачено 110,5 мільйонів гривень цих коштів. Із них 33 мільйони мали надійти у грудні. Законом України про державний бюджет на 2016 рік з 1 грудня цього року передбачено збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, із 1130 гривень до 1247. У результаті перерахунку зросли пенсії учасників бойових дій, в тому числі й учасників АТО. Розмір підвищення склав 311 гривень. Пенсія наразі складає 2057 гривень. Збільшилася пенсія інвалідів війни. Інваліди першої групи отримуватимуть мінімально 3553 гривні, другої групи – 3179 гривень і третьої групи – 2805 гривень. Однак, якщо на час перерахунку до складу пенсійної виплати входила зафіксована індексація, сума якої більша за суму підвищення пенсії, унаслідок перерахунку розмір цієї пенсії виплати не міняється. Мінімальний розмір пенсії через втрату годувальника зріс до 2494 гривень за вислугу років від тепер
тепер отримуватимуть не менше 1247 гривень, інформують у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Закарпатській області. Краєві парламентарі закликали парламент та уряд скасувати заборону на ввезення гуманітарних спецавтівок. Згідно із чинним законодавством, релігійні громади вимушені відмовлятися від заявленої гуманітарної допомоги, поза як в'їзд до України цієї категорії автотранспорту заборонений. Тож обласні обранці наголошують, що гуманітарна допомога у вигляді спеціального автотранспорту такий складний для нашої держави час актуальна, оскільки бюджетних коштів на закупівлю нової техніки не вистачає. Депутати Закарпатської облради звернулися до голови Верховної Ради України Андрія Парубія та прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з приводу окремих питань розмитнення транспортних засобів спеціального призначення, отриманих у вигляді міжнародної гуманітарної допомоги. Краєві обранці пропонують внести зміни до закону України про деякі питання ввезення на митну територію країни та реєстрації транспортних засобів, виключивши з переліку норму щодо заборони на ввіз з метою вільного обігу до митної території України уживаних автомобілів спеціального призначення. А це пожежні авто, автомобілі швидкої медичної допомоги, автомобілі, що використовуються правоохоронними органами та комунальними службами. У Мукачеві 15 грудня у знак протесту перевізники зупинили рух громадського транспорту. Причина – їм і досі не виплатили компенсацію за перевезення пільговиків. До слова, в Ужгороді перевізникам з міського бюджету відшкодували вартість перевезення пільговиків і цього року заклали відповідну суму і на наступний. Тим часом сьогодні мукачевців із самого ранку чекав неприємний сюрприз. З 10-ї години громадський транспорт не курсував. Люди є, автобусів немає. 15 грудня в Мукачеві з 10 по 16 годину припинено рух міського транспорту. Перевізники кажуть, попри неодноразові звернення, їм так і не компенсували кошти за перевезення пільгових категорій населення. 15 грудня у Мукачеві пасажири міського транспорту стали заручниками ситуації. Чекаючи міські автобуси на зупинці, вони не знали, що рух автобусів в період з 10 до 16 години здійснюватися не буде. Проте перевізників щодо організованої акції протесту вони підтримують. Звичайно, що нам це дуже неудобно, але я їх підтримую. Я їх підтримую, тому що не можна все скидати на перевізників. Як тепер чим добиратися? Я хвора, йду в поліклініку. А вам в який район треба? У Підгорян. Дасть, треба пройтись. Мали би їм платити. Дійсно, нас багато пенсіонерів. І сідають в автобус, от день по пів автобуса. І треба, щоб їм платили компенсацію. Зараз як будете додому добиратися? Ну то що, буду йти пішки, а як? А куди далеко? На Толстого. Ну просто якщо без нічого можна йти, а якщо сітка є, то трошки тяжко. Перевізники, в свою чергу, кажуть, рейси не здійснювали на знак протесту, адже неодноразово зверталися із проханням компенсувати їм кошти за пільгові перевезення, проте грошей так і не отримали. З січня місяця нам ніхто не заплатив ні копійки. І то повинні платити, згідно законодавства, в повному обсязі, тобто по 4 гривні, якщо тут. А нам давали все время по 65 копійок, і то не хочуть платити. Міська влада каже, нема грошей. Сьогодні письмово нас попередили, що грошей не є і грошей не буде. Не заложено в бюджеті. Чи почують перевізників та чи отримають вони бажані кошти, питання наразі залишається відкритим. Про борги перевізникам говорили і на сесії міської ради у Мукачеві. Понад 2 години, 62 заплановані питання та 11 у Різному. Такий порядок денний 21-ї сесії Мукачевської міської ради 7-го скликання. Серед них затверджені різнопланові програми розвитку міста, фінансові рішення та заснування премії імені Духновича. Детальніше про роботу депутатського корпусу на засіданні, яку засвідчили своєю присутністю 35 депутатів, Ірина Ковальчук. Почали із затвердження у новій редакції положення про виконком, статуту територіальної громади міста та ряду статутів міських закладів культури. Далі перейшли до програм розвитку міста, які попередньо розглядали на профільних комісіях. Так, бюджет муніципальної поліції у 2017 році – 4 мільйони 800 тисяч гривень з гаком. На розвиток культури передбачили понад 2 мільйони. Фізичну культуру і спорт – 1 мільйон 220 тисяч. На програму захисту прав дітей – 800 тисяч гривень. 450 тисяч буде направлено на розвиток сімейних форм виховання, дитячих будинків сімейного типу, які з них вже існують. Цей будинок буде створений на протязі 2017 року. І 350 тисяч на подарунки
Не оминули медичну сферу, продовжили фінансування хворих та освіту, зокрема харчування школярів та розвиток позашкільної освіти. Варто додати, з наступного року у міських ДНЗ облаштують соляні кімнати для профілактики ОРВІ у дітей, на що передбачили майже 890 тисяч гривень. Для людей з особливими потребами облаштують 10 соціальних майстерень різного спрямування, а у школах встановлять питні фонтанчики. Пробно встановлений питний фонтанчик у спеціалізованій школі номер 16. Ми хочемо встановити у всіх школах по 2 комплекти фонтанчиків. І надалі з міського бюджету будуть виплачувати премії почесним громадянам міста, а це 204 тисячі гривень. Стипендії 15 найкращим школярам по 500 гривень кожному. До слова, у минулому році стипендіантів було 10. Варто додати, на засіданні депутати заснували нову премію імені Олександра Духновича. 6 номінацій по 40 тисяч гривень за кожну. Жваво обговорювали депутати питання компенсації за пільгові перевезення. Державної субвенції на відшкодування за пільгове перевезення немає. Ви знаєте, що впродовж року депутатський корпус двічі звертався з такою пропозицією до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Відповіді, на жаль, немає. Для того, щоб ми не обмежували право пільговиків на безкоштовний проїзд, ми пропонуємо затвердити програму відшкодування за пільгове перевезення. Передбачаємо приблизно на ці потреби 5 мільйонів гривень. Запитання депутата Юрія Кравчука щодо відшкодування перевізникам за пільгові перевезення за 2016 рік, навколо чого виникла соціальна напруга, коментує міський голова. Згідно чого відшкодовувати? Заборгованості на сьогоднішній день немає. Вона не є зафіксована ні актами виконаних робіт, нічим. Я, скажу вам чесно, вже 2 місяці зустрічаюся з перевізниками, голова асоціації перевізників. Ні одної конкретної пропозиції, крім аркуша, навіть не А4, і від ручки щось написано, я не бачу. Згідно закону, вони зобов'язані перевозити пільгові категорії населення. Також, згідно бюджетного кодексу, а також закону про бюджет, нам ці повноваження не делеговані, а просто написано, що є можливість, що нам дали можливість фінансувати дані видатки. Але для цього потрібно приймати програму, і тільки після прийняття програми з факту можна фіксувати заборгованість актом виконаних робіт і відповідно відшкодовувати дані кошти. Згідно договорів, які вони підписали, на це начисляється штраф. Тобто за сьогоднішню акцію протесту з 10-ї години ранку до 4-ї після обіду це буде їм коштувати 36 тисяч гривень. Щодо фінансів. Депутати внесли зміни до бюджету цього року і затвердили проєкт на 2017 рік, але у цифрах 2016-го, у якому запланували підвищення надходжень на 19,5%. Але поки не прийнятий державний бюджет України, говорити про адекватність місцевих не варто. Четверте засідання 6-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання закінчилось, так і не розпочавшись. Депутати своїм протестом зірвали сесію. Одна фракція практично у повному складі не з'явилася на засідання, інша майже одностайно утрималася від голосування за порядок денний. Кворум є, сесії немає. Спочатку більшість депутатів, це 24 з 36, з'явилися. Далі реєстрація і початок роботи. Насамперед, традиційний розгляд депутатських запитів та звернень. Серед них про необхідність відкриття пункту швидкої допомоги у Купашневі при амбулаторії. І про незадовільний стан доріг і заниження селище Драгово та Кошелево залом. А також про нагальну потребу у розчищенні русла річки Тиса. Прошу вашого сприяння розчистити русло річки Тиса. Усі запити та звернення знайшли підтримку у депутатів. Далі обранці перейшли до порядку денного. Головуючий озвучив питання, винесені на розгляд сесії. Опізля розпочалось голосування. За результатами лише 13 депутатів підтримали порядок денний, 9 утримались, 2 не голосувало. Ті, що утримались від голосування, присутнім пояснили своє рішення. Я як голова фракції БПП «Солідарність» Хуської районній раді висловлюємо від імені фракції, висловлюємо протест у зв'язку з тим, що Русин Павло Павлович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Хуської районної адміністрації, не з'являється другий раз на засідання сесії районної ради. Обранців обурила поведінка керівника відділу освіти. Кажуть, це неповага чиновника. Уже не перший раз ми кладемо у порядок денний звіт начальника
відділу освіти про роботу відділу освіти. Але не в перший раз він вже не приходить на засідання, тобто він нас ігнорує. Тяжка ситуація з освітою, і ми не знаємо, що, яка ситуація, немає ні звіту, ні пояснень. Тож, одна фракція БПП «Солідарність» майже усім своїм складом утрималася від голосування за порядок денний. Інша, а це єдиний центр, практично у повному складі не з'явилася на засідання. Так, депутати своїм протестом зірвали сесію. Окрім того, озвучили ультиматум, якщо головний освітянин району не з'явиться на наступне засідання і не відзвітує про свою роботу, то його буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності. До слова, сесію перенесли на невизначений термін. Приватного підприємця, який налагодив незаконний бізнес із продажу лісоматеріалів за підробленими документами, викрила на Закарпатті Служба безпеки України. Зловмисник купував нелегальні лісоматеріали, підробляв товаросупровідні документи на кольоровому принтері, нібито від імені одного із комунальних лісопідприємств, та офіційно продавав ліс закарпатським експортерам. Він працював із клієнтами не лише напряму, але й через посередника – позаштатного працівника торгово-промислової палати. Усього ділок встиг оформити таким чином понад 3 тисячі кубометрів незаконно вирубаного лісу. Наразі триває досудове слідство. На Ужгородщині незаконно зрубали дерев на 40 тисяч гривень. В одному із кварталів Кам'янецького лісництва охорона під час обходу лісового масиву виявила незаконну вирубку дуби загальною кубомасою більше 8 метрів кубічних та двох правопорушників на авто із уже завантаженими у нього трьома колодами незаконно зрубаної ділової деревини. У жахливому стані уже котрий рік поспіль Берегівський залізничний вокзал. Будівля стара, потребує термінового ремонту. Послугами вокзалу користуються не лише місцеві, а й туристи, у яких умовах доводиться очікувати людям потяги, бачила Анна Товт. Будівля Берегівського залізничного вокзалу була зведена ще в 1884 році. За часів Австро-Угорської імперії на будівлі розміщена меморіальна дошка відомому угорському поету. Ця будівля – історична пам'ятка. Люди кажуть, дуже шкода, що вона знаходиться в такому стані. Всередині вокзалу холодно, працює тільки одна каса. Ще одна зала зачинена. Немає аптеки, ні внутрішніх, ні зовнішніх вбиралень. Часто послугами вокзалу користуються туристи, які відпочивають в Берегові. Це не умова. Це якщо людина приїжджає, їй десь треба зупинитися, передати там час-два до потягу, то це не умова, звісно. Це холодно і неуютно трошечки. Немає всередині вокзалу й кімнат для відпочинку. Людям доводиться чекати на потяг у холоді. Кімнат для відпочинку, звісно. Потім якийсь хоча б магазин такий, що був прямо у вокзалі. І нормальний там телевізор, кімната, щоб де можна посидіти, аптека. Тут холодно, я сиджу в капюшоні, тут в курточці. Ми тут вперше. Умови не дуже задовільні. Умов немає. Люди кажуть, порівняти умови цього вокзалу з іншими неможливо. У нас є на вокзалі, там, є медичний кабінет. Такий він найкращий. Всі умови є. І для очікування, і взяти квитки, і для харчування. На дворі біля вокзалу понівечений пам'ятник. Поруч старі лавочки, а точніше те, що від них лишилося. І все це в смітті. Дах на будівлі старий, зі стін величезними шматками відвалюється штукатурка. Таке враження, що дерев'яні трухляві двері й вікна от-от впадуть. Все це знищене часом і бездіяльністю людей, які не бережуть те, що мають. Взагалі всі історичні будівлі потрібно берегти і підтримувати. Я так розумію, якщо це архітектурна пам'ятка, то вона має, звісно, має реставрацію пройти, має бути вигляд, що це дійсно, як саме місто Берегово прекрасне, то такий вокзал. Я знаю, що вокзал для мене, допустимо, у Кодимі, моє місто, це лице міста. Питання залізничного вокзалу піднімали депутати і на минулій сесії Берегівської міської ради. Коли приміщення приведуть у належний вигляд і створять хоча б мінімальні умови для очікування потягів, поки що невідомо. Не лише 26 квітня, а й 14 грудня, в день, коли завершили будівництво саркофагу на Чорнобильській АЕС, вшановують пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від атомного лиха. Із цієї нагоди учасники громадської організації «Мукачева Чорнобиль» зібралися, аби помолитися та поставити квіти біля меморіалу героям-ліквідатора. Більше про це у сюжеті моїх колег.
14 грудня в Україні традиційно відзначають День шанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Людей, які змогли подолати страшну трагедію 20-го століття, що сталося 26 квітня 1986 року. Цей день вони називають своїм професійним святом, хоча жоден з них такої професії не здобував. Всьому прийшлося навчатися на місці, жертвуючи своїм здоров'ям, а то й життям, рятуючи життя інших. Цієї нагоди учасники громадської організації «Чорнобиль» міста Мукачева зібралися біля пам'ятника «Дзвони Чорнобиля», щоб віддати шану героям. Це нібито свято, ніби спогад про тих, хто віддали своє життя, своє здоров'я, щоб наша Україна, держава і Європа в цілому не були загрязнені чорнобильською радіацією. Ми часто приходимо в школи, в ліцеї. Виступаємо, щоб діти знали, не забували, хто такі ліквідатори, що вони віддали своє здоров'я, життя, щоб вони тепер спокійно жили в чистому, нормальному повітрі України. Після покладання квітів до меморіалу присутні взяли участь в церковній службі, присвяченій загиблим. Якщо за криж в небо, хто відкриє його, якщо за криж без одні твої, хто вистоїть перед тобою, легко є перед очима твоїми. На сьогодні у Мукачеві проживає 269 ліквідаторів, з яких 40 – інваліди. Попри складне економічне становище в країні, за словами голови громадської організації, держава не забуває про них. У нас дуже багато цих військових ліквідаторів, які шанували цей день. І багато з них віддали своє життя за нашу Україну, за Європу. Ми їм помінули сьогодні. І ці люди, які залишилися, вони всі хворі. Держава не оставляє нас наодинці. Допомагає чим можна. Путівки нам дає, ліки безкоштовні, квартири, комунальні слуги на 50%, а інваліди першої категорії, тобто не першої групи, взагалі 100% звільнені від податків цих всіх. Не забувають і про тих, хто, боронячи Україну від стихійного лиха, віддав життя. До слова, пам'ятний знак героям-ліквідаторам споруджено у 2010 році за сприяння народного депутата України Василя Патьовки. Водій зафіксував на відео, як переатестована поліція бере хабар під Мукачевом. Один із активістів дорожнього контролю днями перетнув українсько-угорський кордон неподалік Берегова, і дорогою у бік Мукачева його зупинили патрульні. Причина – неувімкнені фари. Пан ведь пропав. Скільки треба дати, я поїду, а? 400 гривень оставляйте, їжджайте. Свет включите, потому что дальше стоят люди, обижаться, что ми дзвонимо і стучимо. За те, щоб не складати офіційний протокол, поліцейські попросили 400 гривень. В Ужгороді горів обласний будинок профспілок. З вікон другого та третього поверхів ішов дим. Людей з будинку евакуювали, територію навколо перекрили. За словами головного речника закарпатських рятувальників Наталії Батир, пожежа почалася у підвальному приміщенні. Попередньо загорілися папери, що зберігалися на цокольному поверсі. Взимку дуже важливо вчасно розчищати дороги від снігу і підсипати їх спеціальною сумішю, аби попередити аварійні ситуації. Вчора наша знімальна група на автодорозі «Долина Хуст» стала свідком того, що дорожники не встигають вчасно реагувати на снігові опади. Сніжить, підвищена вологість і туман. Тож на дорогах погана видимість, та ще й вони не чищені і не посипані. Водії нарікають на дорожників, які вчасно не справляються зі своїми обов'язками, чим спричиняють аварійну ситуацію. Автомобільна дорога «Долина Хуст», що прямує з Хуста через Хуський Нижній Бистрий до міжгір'я державного значення. Тут шлях слизький, а дорожників не видно. Дорога не підчищена зовсім. На тій неділі, коли великий сніг був, то перейшли аж у обід. Так, ситуація була дещо кращою, коли цього року випав перший великий сніг. Трохи із запізненням, але реакцію дорожників керманичі помітили. Коли той сніг був великий, був зразу стали гривень. Що було, то було. І зразу підсипали машини, йшли. Щоправда, цього не скажеш наразі. Минуло кілька годин, ситуація все гірша, ніяких дій від служби автомобільних доріг. За коментарями звернулися і в сільську раду Нижнього Бистрого, аби з'ясувати, чи вчасно реагують на снігові замети дорожники. Адже дорога, що на їх обслуговуванні, проходить через все село. Нарікань не було на них. Ми їм перезвонили, почистили дороги, як на Міжіщину. Після того, як упав сніг, як на Міжіщину, так є відомо, що дорога їхня на широкий 4 кілометри, вона була очищена.
Ми, з свого боку, заключили договір із ними на очистку комунальних доріг, які туди в Широке йдуть. Теж вони почищені, підвезена суміш піщана. Найкраща ситуація і на відомчій дорозі, що за мостом у напрямку гідроелектростанції. Кабмін схвалив, діти вчитимуться у школі 12 років. За словами міністра освіти Лілії Гриневич, реформи почнуть діяти у 2018-2019 роках, а перші результати будуть через 10 років. Концепція нової української школи полягатиме у тому, що навчання триватиме 12 років. Буде три рівні середньої освіти – початкова – 4 роки, базова середня – 5 років та професійна середня – 3 роки. Починатимуть учитися діти, як правило, 6 років, хоча діти з особливими потребами зможуть приходити до школи із іншого віку. Початкова освіта ділитиметься на два цикли. Перший і другий класи – це адаптаційно-ігровий, без оцінок та з іграми. Треті-четверті класи – основний цикл із навчанням по предметах, частину з яких будуть оцінювати. Середню освіту пропонують поділити на базову – 5-9 клас і профільну – 10-12 клас. При цьому профільна освіта – це вже окремі навчальні заклади. Підприємці малого та середнього бізнесів обговорювали переваги створення єдиного електронного простору ведення бізнесу. Всеукраїнська платформа, яка наразі на стадії тестування, повинна сприяти його розвитку та запобігти корупції у державі. Тим самим об'єднати виробників товарів і послуг та споживачів. А також долучити до цього процесу громадськість та навчальні заклади. Докладніше про можливості платформи розповість Тетяна Легеза. Нині кожен із сьомої українець купує товари онлайн. А всеукраїнська платформа «АПМІ», яка стартувала цьогоріч, дає змогу розвивати малий та середній бізнес в мережі інтернет. Є і перші напрацювання. Експерти пророкують масштабний ефект платформи та відзначають чималі її можливості. Дуже швидко налагоджувати зв'язки, комунікувати, обмінюватись як ідеями, так і бізнесовими проектами і іншими речами, отримати інфраструктуру для торгівлі, для фінансів, або для спілкування, або для спільних проєктів. На конференції обговорюють і подальший план розвитку платформи. Вона передбачає залучення громадськості та підприємців до участі у наповненні цієї платформи на Закарпатті. Товаровиробники, підприємства, вони розміщають інформацію про свої товари та послуги на платформі. Таким чином громадяни України мають можливість мати доступ до цих товарів та послуг в будь-якій точці України. Що стосується громадських організацій, то з допомогою цієї платформи вони можуть реально вплинути на реально реалізувати свої програми. Єгор Кононенко додає, що ця платформа може стати хорошим інструментом у взаємодії держави та бізнесу, тим самим запобігти корупції. Більше того, невід'ємною частиною цієї платформи є і навчальні заклади. Вони об'єднуються на цієї платформі, і кожна людина в будь-якому куточку України має доступ до інформації про ці навчальні заклади, готують спеціалістів, а ми є тим замовником для таких спеціалістів. Вже з другої половини січня 2017-го вона запрацює на повну силу, і кожен охочий безкоштовно має змогу долучитися до співпраці. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у часі чекайте на таке. Шкільне харчування. Що їдять діти? Діти без батьків. Адаптація у суспільстві. На цьому я ставлю крапку. Щиро бажаю вам затишного вечора та тільки приємних новин. Прощаюся з вами. Зустрінемось уже завтра. Бувайте!